Війна забрала домівки не тільки в людей, а відтак безпритульних тварин на вулицях суттєво побільшало. Центр контролю за безпритульними тваринами, що функціонує на околиці Виноградова, це потужний проект транскордонного співробітництва, завдяки якому питання з безхатніми чотирилапами вдається вирішувати ефективно і гуманно. Їх тут стерилізують та доглядають. А от з їжею протягом воєнного періоду допомагали іноземні партнери. У нас и в Испании теперь друзья, и в Германии, ну и в Польше наши партнеры уже многолетние, и в Венгрии, и мы и отказов получали, безусловно. Я думаю, на 10 отправленных запросов один позитивный ответ, остальные пишут, что вот мы не можем или мы как-то работаем. Нам предлагали зарегистрироваться на платформе YouTube, которая вроде бы собирает корма для Украины, но мы зарегистрировались, никто нам оттуда не ответил. Зараз у притулку живе понад 1,5 сотні собак. Це в 3 рази більше, ніж та кількість тварин, на яку розрахований заклад. Щодня вони з'їдають більше 50 кілограмів сухого корму. Зараз 150-160 собак. На початку війни было 88, и у нас не было ни одного щенка. И когда началась война, и созванивались с приютами из других областей, все удивлялись, что почему у вас нет щенков? Мы говорим, так мы в городе более-менее тех собак, которые были на тот момент, всех простерилизовали, прошлись и по малоимущим семьям тогда, там, где вот тоже мы понимали, что собаки плодятся, они выкидывают щенков постоянно, и им за наш счет простерилизовали собак. Здебільшого жителі окупованих територій, тікаючи від війни та шукаючи прихисток за кордоном, кидали своїх улюбленців прямо перед пунктами пропуску. Через нас 530, наверное, собак прошло за прошлый год. Там 75 – это вот беженцы и вынужденные переселенцы. Ну, 75 собак. А 440 там... 442 вроде бы, если я правильно помню, это вот то, что мы с улиц позабирали. Вот. У нас очень неплохая адопция, 330 собак, вот из тех 440, это то, что мы пристроили. Фактично всі новоприбулі собаки не стерилізовані, тож з потомством не забарилися. Зараз у закладі фіксується приріст близько 50 щенят. Ось цю малечу підкинули ще зовсім маленькою. Загалом за період війни вдалося прилаштувати більше 200 малюків. Все, що виїжджають люди, вибрасують собак. А ось цій дівчинці сьогодні пощастило. Її забирають у люблячу родину. Дівчинку обрали. Дівчинку. Сподобалась діткам зразу. І скажуть, це наша дівчинка. В хороших умовах буде. Все буде добре. Трошки переживає, сердечко в неї б'ється. Ну, нічого. Наша. У довоєнний період у рамках проєкту тут активно займалися культурним вихованням молоді. Доступно розповідали про важливі факти та правила поводження з тваринами. В силу обставин, станом на сьогодні, європейські родини та притулки в змозі прийняти левову частку самотніх пухнастиків з України. Та процедура виїзду собаки за кордон хоч не складна, проте і не дешева. Мы понимаем, что все каждую копейку свободную отдают на армию. Поэтому наша такая позиция, что мы стараемся просить из Европы, в Америке, у кого знакомые есть, мы тоже просим, чтобы донатили на Patreon. И, ну, в общем, думаем, как это организовать. Тож, поки собаки вживаються у притулку, абсолютно різні породи та характери мирно співіснують поруч, граються та чекають на своїх нових відповідальних господарів. До слова, саме тут ви можете знайти вірного друга, який готовий дарувати свою безмежну любов просто так.